Ювілейну виставку до 50-ліття презентував ужгородський художник Роберт Тофт у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Зима, весна, літо та осінь – пори року відображені на картинах художника. Творчий доробок останніх 3 років. Я імпресіоніст. Крім великих робіт, тому що нереально таких великих, остальне все на природі. Спілкування з природою на пленерах, як говориться. Ми везде в Закарпаття ходимо. От Міжгірського, Раховщини, Великої Березнянщини. Тож цілком закономірно, що природа, як невід'ємна традиція закарпатської живописної школи, присутня і у творчості Роберта Тофта. Це сучасний імпресіоніст. Там стільки сонця, там стільки емоцій і тої моментного стану природи, яка буває тільки в один момент, зникає. Художник або його побачив, або ні. А він побачив, тому ми в його полотнах кохаємося. Я вражена його різноманітним підходом до живопису, тому що є роботи, пейзажі, які в традиційній манері виконані, а є зовсім не схожі навіть на закарпатський живопис. От, наприклад, ця робота, навпроти якої я стою. І ще мені також сподобалася дуже робота з осіннім лісом. Як для мене вона досить потужна і викликає таку от експресію, енергію. Окрім пейзажу, Роберт Тофт працює і у жанрі портрету та натюрморту. І наступна виставка, анонсував митець, можливо, презентуватиме саме ці напрацювання автора. Проте провідною темою творчості художника-імпресіоніста все ж таки є краса Карпат у різні пори року. Чоловік бачить різні пори дня, скажімо так. Ми були такої вітри, щоб, напевно, я, якщо не творити, писати картини, я не вийшов би з дому. Но ми там були, ми малювали і залишилося цього впечатлення. І то ж саме літні дні. Глядачі виставки, серед яких і безліч колег по пензлю Роберта Тофта, діляться враженнями від презентованих робіт автора. Він поступово досяг дуже гарного рівня і формується внутрішньо як цікавий художник, про що говорять численні його роботи. Я за нього дуже радий, тому що він заслуговує якнайбільшої похвали своєю закоханості у мистецтво. І можемо тільки радуватися його успіхам. У свою чергу Роберт Тофт зауважує, він малює те, що йому подобається, те, що найкраще виходить. Художній не вибирає себе. То, що по душі, внутрі, то і може робити. Триватиме виставка Роберта Тофта до кінця жовтня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.